Святий Посвятий і старіння мощі нашої імені Твоєї раді, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Богу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки векові. Отче наш, же єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да будет воля Твоя, яко на небесі і на землі, хлеб наш насущний дасть нам днесь, і остави нам долги наши, каже і ми оставляем нужникам нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь, Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареви нашему Богу, придите, поклонимся и приходим Христу Цареви нашему Богу, придите, поклонимся и приходим Саму Христу Цареви и Богу нашему. Исповедайтеся, Господи, яко благ, яко век милость Его, да речет у дом Израиля, яко благ, яко век милость Его, да речет у дом Аарон, яко благ, яко век милость Его, да рекут у все боящиеся Господа, яко благ, яко век милость Его. О скорби призва Господа, и услышим я пространство. Господь мне помощник, и не убоюсь, что сотворит мне человек. Господь мне помощник, я смотрю на враги моя. Слава есть, надеетесь на Господа, нежели надеетесь на человека. Слава есть, уповайте на Господа, нежели уповайте на князи. Все языцы обедавшими именем Господним противлякся им. Обешедшие обедавшими именем Господним противлякся им. Обедавшими, как пчелы сон, не разгоревшись, как огонь в тернии, именем Господним противлякся им, котри на вен превратихся пасти, Господь, прият мя, крепость моя и пение мое, Господи, без него спасение, глаз радости и спасения в селениях праведных, десница Господня сотвори силу, десница Господня возле себя, десница Господня сотвори силу, не умру, но жив буду, ибо венела Господня, наказу я наказами, Господь, смерти же не предадимя, вот верите мне врата правды, в шед не испоимся, Господи, вим, сия врата Господня, праведнее не идут в дня, исповемся тебе, как услышал Мессия, билися в него спасение, камень его же не брешь, возиждущийся, и без волок Бога, вот Господа Мессия, есть дивен в очи всех наших, все едение его же сотвори, Господь, возрадуемся, его заселимся в огонь, о Господи, спаси же, Господи, поспеши же, благословен ради во имя Господне, благослови мы из дома Господня, Господи, явися нам, составите праздник путь ушающих дорог лотаревых, Бог мой и святый, исповемся тебе, Бог мой и святый, вознесудя, исповемся тебе, как услышан Мессия, билися в него спасение, исповедайтесь, Господи, веку благ, веку век милость Его, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и веки веков, аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Помолимся. Благохрани меня в стране нашей.
православном народе, христолюбивый классик и воинстве и я, Господу помолимся. Thank you.
нею обрітайте, вивоє моя ботою тих, зробує тіло володі. Все же обрітає моє освітою являються, всі уявляє моє світні, всього раді волі, останній стай і воскресні от мертвих, і освятіття Христос, блюдіть убо, як опасно ходіте, не якоже не мудрі, но якоже премудрі, і скупующе время, як одніє лукаві суть. Всього раді не бивайте ні смислені, но розумівающе, що є воля Божия, і не упивайтеся вином, в нім же є блуд, но бачте, исполняйтеся духом, глаголюще себе во псалмах і пеніх, і песнях духовних, воспівающе і пующе в серцах ваших Господеві, благодаряще всегда во всех, во имени Господа нашего Иисуса Христа, Богу и Отцу, повинующиеся друг другу, страсти Божии, и Духове Твоему, и мудро. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
митрополитом Онуфрії і господинем нашим, високопреосвященнішим, митрополитом Сергії і господинем нашим, високопреосвященнішим, митрополитом Владимире і господинем нашим, високопреосвященнішим, архієпископе Кіеве, і отце його Христе, браті тихої безмовної житті поживе во всякому честі і чистоті. Благодарящи со страхом і трепетом, яко роби непотребні, твоєму боутробі спаси, Владико наш Господі, о твоїх благодіяннях, я жизнь и сей собільно на рабех Твоих, и припадаем, и славослови Тебе, яко Богу приносим, и умиленно вопием, и спави от всех бед рабы Твоя, и все доеко милости в исполни во благожелание всех нас, прилежно молим Тебя, услыши и помилуй. Якоже нині милостивно услышали сі молитви рабов Твоїх, Господи, блаженнішого митрополита Онуфрія, митрополита Сергія, митрополита Владимира з братія, митрополита Климента, архієпископа Іова з учащими і учащимися, і рабов Божих, архімандрита Іполіта, архімандрита Кукши, протоиерея Олега, Бориса, Іоанна, Петра, Віктора, Святослава, Андрія, Бориса, Бориса Владимира, Ярослава Василія, Романа, Віталія, Іоанна, Сергія, Павла, Анатолія, Ростислава, іеромонаху Кінзаріна, Андрія, Амфілохія, Ірієв, Андрія, Андрія, Георгія, Андрія, Ігоря, протодіакона Георгія, діакона Петра, іродіакона Єрофея, чтеца Сергія, чтеца Владимира, Андрія, Надежди, і рабов Божий, Ірія, Іоанна, діакона Назарія, чтеца Владимира, Владислава, Романа, Анатолія, Георгія, Іоанна, Константина, Ілії, Іоанна, Георгія, Василія, Мирона, Богдана, Ніколая, Діонісія, Симеона, Михаїла, Константина, Владимира, Іоанна, Романа, Ярослава, Сергія, Ніколая, Ірабо Божий, Владимира, Романа, Михаїла, Протерія, Євгенія, Іоанна, Капіміна, Ілії, Іоанна, Ілії, Романа, Ілії, Василія, Ілії, Олександра, Протодіакона, Андрея, Монаху, Дамаскіна, Шкеца, Іоанна, Богдана, Олександра, Сергія, Григорія, Ніколая, Андрея, Михаїла, Михаїла, Романа. Явились на них во утробі чоловіколюбі Твоєго, всі ці впринені презирає, ісповнимо славу Твою, вся благає хотіння вірних Твоїх. Явився нам богатою милость Твою, вся нам сорішення презирає, молим Тися, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Богу приятно, як угодило Богу вонное, як утужне все сожжение, да будет все благи, Владико, благодарение все наше, пред величеством славы Твоя. И не спаси всех доеко щедр рабов Твоим, богатые милости и щедроты Твоя, и от всех сопротивлений видимых и невидимых врагов, церкву Твою святую, обитель сию грации, избави людям же Твоим всем безгрешные со здравием благоденствие, и во всех добродетелях преспеяние даруй. Молим Тися, всещедрый Царю, милостивно услыши и скоро помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слышим ты, Боже, спаси Твою наше упование, всех в земле, души, в море, далече, и милостью, милостью будь.
послані небесом, як воробині достойники, благодарення Твоєму плану кровію, о Твоїй благодіянні на раді Твоєї. Блаженніше митрополіте Онуфрії, високопреосвященніше митрополіте Сергії, високопреосвященніше митрополіте Владимире Братієй, високопреосвященніше митрополіте Климінське і всій церкві нашей, і семінарії нашей, де учащися і милостивно исполнити сподобили ти, і вопреднення в твоїй іскреннєго любві во всех добродетелях преспеваючи. Твоя благодіяння всетверних твоїх получити, церковь твою святую, град сей, святую лавру твою і семінарію нашу, і всіх нас от всякого злого обстояння ізбавляя, і мир, і безмятежнє тем даруя, тебе, побезначальним твоїм отцем і пресвятим і благим, і єдинодушним твоїм духом, о єдинодушне світ, славимо Богу, всегда благодарение приносите, и предлагая глаголоти, и воздети сподобищи. Слава тебе, Богу, благодателю нашему, воздети веку. Вознесися от нас на небо, і одісною сіди Бога і Отца, Христос, істинний Бог наш, молитвами причистує своє матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і боносних отець наших, Іова і Амфілокія, чудотворців, святий Лаврисія і всіх святих, помилує і спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Господину нашому високопреосвященнішому Сергію, митрополиту Тернопольському і Кременецькому, і Господину нашому, високопреосвященнішому Владимиру, митрополиту Почаївському, намєснику святої Лаври Сія, і Господину нашому, високопреосвященнішому Іову, архієпископу Шумському, всім здіучащим і учащимся, предстоящим і молящимся, подаш Господі, благоденственное, мирное житие, здоровье, спасение, во всем благое поспешение, и сохрани их на многое и благое лето. Моя
сердечно вітаю владику ректора, архієпіскопа Іова, викладачів і випускників нашої Почаївської духовної семінарії, рідних, які прийшли в цю радість, і всіх от братів і сестри з торжеством, якому благословення, яке не припиняється і не припиниться до кінця віка, Христа, Спасителя, вознісшогося на небо. Благословляємо випускників на новий подвиг життя угодного, благодаті Почаївської великої лаври, покрова Цариці Небесної, молити прибуло Іва Філохія на нове, богоугодне, спасительне життя, подвизі, свідчення правди, істини і милості Христової благодаті, якою живе Церква і в якій особливе служіння випускники понесуть від сьогоднішнього дня. Нехай же благодать Христа Спасителя, який обіцяв, що я з вами до скончання віка, особливо перебуваю на випускниках, в тому званні, якому Господь благословить їм нести свій подвиг, а найважливіше – свідчення істини святого православ'я. І ми молитовно бажаємо, щоб ці вихованці ваші, владико, і ваших викладачів були достойними особливого дару і збрання Божого, і що вони по послушанню Христу були добрими дітьми Христовими і наслідниками Царства Небесного. Благословення Господнє нехай перебуває з випускниками і з усіма нами. Амінь. Ваше високопреосвященство, дорогий владико Сергій, благословіть у вашій особі привітати всю нашу церкву, все православ'я в вселенському масштабі сьогоднішнім святом. Назва його коротка – випуск. Ну цю назву можна і потрібно продовжити. Ми випускаємо із Почаївської семінарії, яка нерозривно пов'язана з Почаївською горою, з Почаївською лаврою. І завдяки цій святій обітілі існує семінарія. Перша частина нашого свята – це подячність Богу за те, що Він тут зібрав нас біля Почаївської гори навчатись у нашого Спасителя Ісуса Христа, у Божої Матері, у святих подвіжників, преподобних Іва Амфілохія, самі важливі святі науці спасіння, обоження, науці духовності, самі головні, самі важливі науці, яка існує з моменту створення людини, яка дуже важлива. І коли ми не знаємо законів цієї духовної науки, в нашому житті виникають проблеми і катастрофи, за які потрібно потім нести гіпітемію, довгий період лікування. Тому що забуваємо Божі закони, не шукаємо їх, не дотримуємось їх. І так ми сьогодні дякуємо Спасителю, який допоміг школі з цими вихованцями, які сьогодні отримують дипломи, прожити, провчитись, духовно зростати 4 роки. І особливо останній рік, коли вже курс був випускним. Цей рік був непростий, але Господь, який сказав, я завжди з вами,
перебував з нами, вразумляв нас і зберіг всіх нас тут разом, щоб ми дійшли до кінця, до сьогоднішнього дня. Ми дякуємо Божій Матері, тому що ми під її материнським омофором перебували. Діти знають, і всі ми знаємо, яке щастя бути біля матері, особливо маленьким дітям. Мама їх захистить, збереже. Так і тут причиста, преблагословена Діва Марія, яка вибрала цю гору, місце особливого перебування її благодаті, оставила слід на камені і залишила за ті 4 роки слід свій, нерукотворний, невидимий і видимий в серцях всіх нас. Тому що і ми, навчаючи інших, самі вчились, самі духовно зростали. Сьогодні ми дякуємо і блаженнішому владиці Онуфрію за те, що він мудро веде корабль нашої земної церкви, намістнику митрополиту Володимиру з братів, які турбуються про семінарію щодня, кормлять нас так буквально з ложечки своєю любов'ю, часто від себе відірваючись, щось і жертвуючи нам. І саме головне, тут ми навчились молитись. І ще особливо, навчились тут співати славу Божу. Сьогодні під час літургії ми чули спів наших випускників. Це найвищий рівень молитовно-музикального мистецтва, яке піднімає наші душі до Бога. І так потрібно в наш час, коли шум сатанінський старається заглушити спів ангелів і молитви церкви. Ми сьогодні підемо ще до преподобних, до їх мощей поклонитись, подякувати їм за те, що вони навчали, берегли нас. І друга сторона сьогоднішнього свята – це куди і для чого ми випускаємося. На нове служіння церкві сьогодні розпочинають наші випускники, переступають поріг нового, ще невідомого їм життя. Належить йти туди, куди Дух Святий покличе, буде вести. Ще невідомо, де відбудеться служіння, які етапи буде проходити, хто ж де ще продовжить навчання, щоб ще вище піднятися, отримати вищий рівень духовних, богословських знань. Ось таке сьогодні у нас, по милості Божій, свято. Свято і наше, і всієї церкви. Сьогоднішній випуск – це подарок нашої семінарії, наших викладачів, братії Почаївської лаври, владики Сергія, для всієї нашої апостольської соборної єдиної церкви. Тому що наша проповідь не повинна навіть тут замикатись. Коли ми тут трудимось, во славу Божу, наша проповідь лунає по всій вселенні, до кінця землі. Ось таких проповідників, нових тружеників чекає Христос і народ Божий, який дбав про нас, про нашу семінарію 4 роки. Тому що ми існували на копійки народу Божого. І сьогодні ми повинні почати служити церкві, бути вдячними. Все життя Богу за ті 4 роки. Перебування тут, в духовній колисці. Так, в духовному садику Божої Матері. Ми кланяємось всім вам за ваші труди, за ваші молитви, за виховання майбутнього церкви. І надіємося, що це майбутнє церкви буде сильним, міцним, благодатнішим, духовним. І зможе до другого пришествия Христового передавати те ж добре, що вони отримали наступним поколінням. Приводити до Христа, в Його Христову Церкву, тисячі і тисячі нових християн.
Хай буде благословений путь, який розпочинають сьогодні наші випускники. А знання, приклади, які вони тут бачили, хай далі продовжують укріпляти і возносити в церковному служінні. І хай благодать Духа Святого, яка зробила з учеників Христових апостолів, безстрашних проповідників, зробить такими ж проповідниками, новими апостолами наших випускників. З праздником! Спасибо, Господи!